Друзі, всіх вітаю на каналі «Секрети садівника». В цьому відео ми поговоримо про шпалеру та підв'язку малини. Але ми розділимо це відео на дві частини. В першій частині я покажу, як... В першій частині ми поговоримо про те, на яку глибину я закопую стовпчики, що використовую для того, щоб їх закопувати, як я їх рівняю по ряду. Тобто ці всі нюанси обговоримо, а в наступній, в другій частині ми поговоримо вже саме про перемички та саму шпалеру, як я її буду підв'язувати. Найкраще дерево для підв'язки, я вважаю, акацію. Але акації не так багато, її можна знайти в нашій місцевості і не можна, в принципі, її випилювати. Але цю акацію ми випиляли уже, в нас була пожежа і обгоріли ці акації, і вони все одно струхли. То ми їх вирішили випиляти. Але тут є не тільки акація, а й попадається клинок. Клинок, він, звісно, не довговічний, його вистачить десь на 3 роки максимум. Але якщо обробити там в смолу або палити низ, який буде в землі, то в принципі можуть і на 5 вистачити. А акації можуть до 10 років вистачити, якщо її обпалити або вимочити в смолі. Ми заготовили вже готові стовпчики по 1,90 м. 40 сантиметрів я буду погружати в землю, а 1,50 м в мене буде згори. Вони вже тут всі готові по 1,90 м. Ось хочеться також показати, це вже старі стовпчики, непотрібні. Ми їх також перебрали трошки, вибрали акацію і використаємо її знову в цьому році. А зараз ми йдемо на плантацію і по порядку будемо йти по етапах. Ходімо. Для того, щоб перший ряд у нас виглядав гарно, рівненько, ми натягнули таку шпалеру, але її зараз вітром здуває. На третьому стовпчику треба буде її також зафіксувати, тому що вітром здуває і виходить дуга, і воно буде нерівно. То ми зараз підемо її там закріпимо. І по цій лінії ми будемо виставляти перший наш ряд стовпчиків. Друзі, хотів би вас також попросити підтримати україномовний YouTube та юного садівника. 60% людей, які мене дивляться, дивляться мене без підписки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, та будемо разом розвивати український YouTube та українське ягідництво. А зараз перейдемо до обрізки стовпчиків. Зараз ми знаходимося біля старих стовпчиків. Ми поробили відмітки по 1,50 м і поспилюємо лишні, тому що раніше ми ставили як хотіли, а зараз я хочу його вирівняти повністю. Верхню перемичку поставити на 1,50 м. А нижню перемичку поставити на 60 см. Позначив собі відмітки. І ось такі. І позрізаю по 1,50 м висотою рівненько. Зроблю так з цими всіми стовпчиками старенькими. Можливо, я якісь викину. Ну, подивимося, як вони там вийшли. Якщо гарно стоять, залишимо. Погано стоять, викинемо, поміняємо на інші нові. Тому зараз будемо робити спилок. Заводимо нашого дракона. Друзі, ми закінчили спилювати вершочки і підрівнювати наші старі стовпи під 1,50 м. А зараз безпосередньо будемо встановлювати нові стовпи по цій лінії, щоб було рівненько і гарненько. Що нам потрібно для того, щоб це робити, це бур по землі. Ось така паличка висотою 1,50 м. Така ступка, щоб придавлювати землю. І безпосередньо сам стовпчик. Починаємо з того, що ми напроти нашого ряду і орієнтуємося по цій шпалері, щоб виставити його приблизно рівно. Робимо таку відмітку, де будемо пробурювати саме ямку для цього стовпчика. І безпосередньо починаємо прокручувати ямку.
що ж, друзі, пробурили таку ямку. Виставляємо зараз шпалеру на наш стовпчик. Дивимося трошки по висоті, не підходить. Треба пробурити ще. Трошечки отак. Тепер вирівнюємо сам стовпчик, щоб він стояв рівно. Засипаємо землею. І починаємо безпосередньо придавлювати. Приблизно так ми це робимо процедуру. Стоїть стовпчик дуже міцно і його вистачить нам на довгі роки. Так, ну що ж, ми другий ряд почали виставляти. На сьогодні все. А також хочу вам розповісти про один дуже цікавий канал. Називається він ТВ Офіс. Це молодий канал, на ньому 3000 підписників. Хлопець займається вирощуванням СГ-культур, вирощуванням ягідних культур, ремонтує трактора, тестує їх на їхні можливості. Так що, друзі, переходьте в описі під цим відео на YouTube-канал ТВ Офіс. Ну що ж, друзі, на сьогодні наш робочий день закінчився. Трошки ми зробили роботки. Звісно, не все, не хватило нам трохи часу на це все. Там були справи ще помимо тих стовпчиків. Півники співають, ми працюємо. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.